Збройна агресія, висока вартість життя та корупція практично в усіх сферах – головні виклики, перед якими опинилася Україна. На цьому наголошували учасники заходу, під час якого було презентовано антикорупційну програму на найближчі 2 роки. Питання запобігання протидії корупції, вочевидь, не втрачає своєї актуальності навіть під час дії воєнного стану. І мені приємно відзначити, що Україна демонструє суттєвий поступ у цьому, навіть незважаючи на те, що майже всі ресурси держави і суспільства сьогодні спрямовані на захист від неспровокованої військової агресії Російської Федерації. І ви, безперечно, знаєте, що індекс сприйняття корупції в Україні за 2022 рік покращився на 1 бал, а група держав протидії корупції ГРЕКО нещодавно відзначила прогрес України у виконанні рекомендацій щодо боротьби з корупцією. Національну антикорупційну програму Верховна Рада ухвалила рік тому. Вона має на меті очистити державний апарат від недоброчесних службовців, а також започаткувати інформаційну систему моніторингу за діяльністю антикорупційних органів. Антикорупційна програма – це не лише про нашу антикорупційну інфраструктуру, яка складається там з низки органів, які разом тісно працюють. Хтось себе не вважає їх частиною, да, але ми розуміємо, що ви теж є частиною цієї інфраструктури. Але Державна антикорупційна програма натякає, що майже вся країна – це антикорупційна інфраструктура. Це антимонопольний комітет, з яким ми будемо приймати оновлене законодавство про процедури, про державну допомогу, що теж є в меморандумі МВФ. Це і наше сумнозвісне, я перепрошую, корпоративне управління, яке давно вимагає прийняття нової редакції закону відповідно до принципів ОСЕТ. Це і побутова корупція. Незважаючи на низку антикорупційних заходів, в країні впродовж останнього часу рівень хабарництва все ще залишається високим. Так вважають понад 80% українців. Антилідерами, згідно з соціологічними опитуваннями, залишаються правоохоронні органи, сервісні центри МВС та осередки надання комунальних послуг. Це є дозвільна система і це є податкова система. Мабуть, на ці два сектори припадає до 70-80% всіх дій, як з боку бізнесу, так і з боку чиновників, які, власне кажучи, генерують корупцію, генерують дії, які потім мають всі подальші наслідки. Що з цим потрібно робити? Потрібно прибирати первинні причини. Якими інструментами? Перше – економічна недоцільність, невідворотність покарання. Діджиталізація. Я маю надію, що народні депутати при відновленні обов'язковості декларування, тому що ніхто, в принципі, декларування в Україні не скасовував, вони врахують, що держава не має вимагати від громадянина, чи це публічна особа, чи це простий державний службовець, тих даних, яка вона про нього не володіє. І що всі дані з архіву будуть підтверджуватися автоматично. А ми, як державні службовці і публічні особи, будемо виносити тільки наші правочини, грошові кошти, надходження, подарунки і все інше. Маємо розпочати і продовжити з відновлення повноцінної інфраструктури. Ми пам'ятаємо, що одного разу у нас вже був випадок, коли нашу інфраструктуру декларування знесли за одну ніч. Да? Ми її повернули за 3 дні майже. Да? І я думаю, що те, що зараз вона теж призупинена, це теж треба все повернути так, як було. Повернути декларування, звичайно, враховуючи ті нюанси воєнного стану, які ми всі розуміємо щодо безпеки наших військових і тих, хто виконують надважливі завдання, пов'язані з захистом оборони. Окрім декларування доходів чиновників, антикорупційна політика має бути максимально прозорою та інклюзивною, вважають у владі. Інклюзивність і заснованість державної політики на даних – це те, що покладено в основу антикорупційної політики, а реалізація державної антикорупційної програми має забезпечити, щоб і робота законодавчої влади, і робота виконавчої влади ґрунтувалася виключно на даних і на запиті громадян України. На сьогодні відбулися культурні, цивілізаційні зміни в настроях українців. 61% українців не готові використовувати корупційні практики за жодних обставин. 84% українців за останніми дослідженнями готові протестувати проти будь-яких проявів корупції. Поки українці та влада готуються до практичного впровадження покрокової інструкції антикорупційної боротьби, міжнародна спільнота вже позитивно оцінює наші реформи. Україна вперше в історії під час війни отримає від МВФ глобальну макрофінансову допомогу. Результат цих реформ вже визнані. Україна, очевидно,
На шляху членства у ЄС міжнародні та фінансові організації надають макрофінансову допомогу. Україна продовжує досягати непорушного прогресу стосовно прозорості у антикорупційному індексі. І лише минулого тижня група держав у Раді Європи, що має назву ГРЕКО, якраз похвалила досягнутий прогрес України. Україна на сьогодні вже пройшла низку успішних антикорупційних кейсів, зокрема, обрала очільника НАБУ. На черзі призначення керівника АРМИ та успішна покрокова реалізація антикорупційної програми. Вона, на переконання міжнародних експертів, повинна бути швидкою та прозорою.